Параграф 37. Визначення організмів за визначниками. Чи багато назв рослин тварин-грибів, ви знаєте, як бути, якщо назви організмів вам невідомі, але ви хочете їх знати. Розв'язати цю проблему допомагають визначники рослин тварин грибів. Їх виготовляють у формі книг чи атласів. Визначити організми можна за певними ознаками, описаними в атласах визначниках, книгах визначниках. Як укладений атлас-визначник? У визначнику наведені назви організмів двома мовами: мовою країни, у якій видано атлас і латинською, подані описи зовнішніх ознак організму, наприклад, для квіткової рослини, будова стебла, форма листків. Форма, кількість і будова квіток, плодів, корення, тобто всіх органів рослини. Існують окремі визначники комах, птахів, звірів та інших груп тварин. Часто у визначнику розміщують малюнок чи фотографію організму. Назва виду подорожник великий. Стебло 10-60 см заввишки, листки цілокрає, яйцеподібні або овальної форми, зібрані в розетку, з довгоподібним жилкуванням, завдяки якому вони не ламаються і стійки до витоптування. Соцвіття нагадує колос. Боривітер степовий. У самців сіра голова, руда спина, без плям, покривні пера, іржасто руді, хвіст чорний, із поперечною смугою, дзьоб блакитно-сірий із чорним гачком, ноги жовті, кігті білі. Самка зверху іржаста з темно-бурими плямами, хвіст зверху рудий із темними плямами. В окремих випадках при визначенні організму потрібно мати збільшувальний прилад, наприклад, лупу, це допомагає краще розглянути дрібні частини тіла організму.